У коробці з пряниками зовсім не солодощі, а бите скло перемішане з бетоном. Такі пакунки й досі виносить із свого магазину пан Микола після ракетної атаки на Новомосковську 8 січня. Дірка ось наскрізь була, бомба сюди прийшла. От це ми поміняли, купили друге, бачите, поставили. І все самотужки? Самотужки. Такі, а мене просто немає грошей таких великих, розумієте? Кришу розірвало, ми там пів криші заложили, а пішли далі подивитися, що там осталося. Чоловік бідкається, наслідки атаки доводиться ліквідовувати самотужки. Йому, як приватному підприємцю, безоплатних будівельних матеріалів не дали. А затуляти вікна нічим, каже Микола. Комісійний магазин і перукарню довелося тимчасово зачинити. А продавці продуктового зголосилися місяць працювати без зарплатні, аби відновити заклад, додає чоловік. Я це получу жінкину і свою. Получу і купимо ДСП, найму машину, щоб привезли, пригласю своїх робочих, мужей їхніх. Да? Вони мені це поможуть, буду сам я тут нічого не можу зробити. Ну сам, ну один. Не краще виглядає й околиця міста. Вибиті вікна в багатоповерхівках, понівечені зупинки. А на узбіччях, у стовбурах і кронях дерев і досі шматки металу. Це трагедія, самая большая, какое может быть у вашего поколения. Я уже свое отжил, мне 76 скоро. А вибухову хвилю відчули не лише містяни, а й жителі прилеглих населених пунктів за сотні метрів від Новомосковська. Дуже сильно, у нас навіть двері відкрилися в квартирі, ну, в домі. Це за, десь за кілометр, так? Так, да. Кілометр-півтора. Так, настільки вибухова хвиля сильна була? Дуже сильно було. Після ракетної атаки до лікарні Новомосковська привезли 19 постраждалих, серед них – діти. Травмованих рятували три операційні бригади. Зараз у медзакладі залишилося двоє пацієнтів. Планується виписка з терапевтичного відділення постраждалої на завтра. Хворий, який знаходиться, постраждалий, який знаходиться на лікуванні в хірургічному відділенні, продовжує проходить курс лікування приблизно до понеділка. Нагадаємо, 8 січня російські загарбники вгатили по Новомосковську. Ракета поцілила поряд із п'ятиповерхівкою. Люди залишилися без вікон. Понівечило у місті три адмінбудівлі, дві заправки та мікроавтобус. Ніколь Савченко, Антоніна Чайко, Іван Лібецький. Open News, телеканал відкритий.